Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сам завітав на конференцію у Арендалі, про яку тепер несподівано знають у всьому світі. Адже саме під час цієї конференції очільник апарату Столтенберга Стіан Єнсен підкреслив, що існує варіант, за яким Україна зможе бути прийнята до Північно-Атлантичного Союзу, якщо поступиться частиною своїх територій. Ця заява Єнсена викликала, можна сказати, ефект справжньої бомби. З спростуванням таких можливостей виступили у Києві і на рівні Міністерства закордонних справ, і на рівні Ради національної безпеки і оборони. Сам очільник апарату НАТО змушений був висловлюватися щодо власної помилки у твердженні. А сьогодні інформацію про те, що йдуть перемовини щодо вступу України до НАТО в обмін на території, спростував координатор стратегічних комунікацій Ради по національній безпеці Сполучених Штатів Джон Кірбі. На власному брифінзі у Вашингтоні він підкреслив, що позиція Сполучених Штатів не змінилася, що Сполучені Штати підкреслили, у майбутньому Україна стане членами НАТО. На Вільнюському саміті ця ідея була підтримана, і зараз розроблюється шлях для цього членства. Так що від генерального секретаря НАТО очікували принаймні пояснень позиції його начальника апарату. Втім, Столтенберг не став коментувати заяви підлеглого. Він підкреслив тільки, що політика НАТО залишається незмінною. Ми підтримуємо право України на існування у визнаних кордонах. Це і називається її територіальною цілісністю, підкреслив генеральний секретар НАТО. Саме тому ми і підтримуємо Україну у військовому відношенні. І, звичайно, у НАТО продовжується постійна дискусія про всі можливі питання, пов'язані із війною. Серед таких питань і питання того, як закінчиться ця війна. Однак генеральний секретар НАТО у Арендалі підкреслив, що він чує голоси про те, що як тільки Україна виграє, вона буде підтримана. Це абсолютно неправильно. Ідея, сказав Столтенберг, який, втім, до речі, сам зовсім нещодавно говорив, що умовою вступу України до НАТО є її перемога у війні. Саме у важку хвилину, тепер говорить Столтенберг, українцям потрібна підтримка. Так, що ми будемо підтримувати Україну і у хороші, і у погані часи. І сама Україна, за словами генерального секретаря НАТО, вирішує, що потрібно, коли мова буде йти про якісь перемовини. І яким може бути результат цих перемовин. Хоча зараз ніхто не може сказати, коли і як саме закінчиться війна. Можливість хорошого результату для України є тим більш високою, тим більш сильною є Україна у воєнному відношенні, підкреслив генеральний секретар НАТО на конференції у Арендалі. І, до речі, саме таку тезу висловив і Джон Кірбі на своєму брифінзі у Вашингтоні, що допомога Україні має продовжуватися і що тільки сама Україна має вирішувати, коли і як їй проводити перемовини з Російською Федерацією. Тим більше, що ми з вами у ці дні переконалися, що ніякого бажання проводити такі перемовини з боку Росії немає. Та ба більше. Слова Стіана Єнсена стали певним тестом на позицію російського політичного керівництва. І всі ті, хто вважав, що Росія дійсно може задовольнитися частиною території України для того, щоб припинити війну і навіть погодитися на євроатлантичну інтеграцію нашої країни, можуть переконатися у зворотньому. Політичною метою російського керівництва було, є і, я думаю, буде знищення української державності, окупація всіх українських земель, які тільки вдасться окупувати Росію, ну і, звичайно,
вигнання і знищення українського населення. Принаймні всіх тих, хто вважає, що Україна – це Україна, а не частина території так званої історичної Росії, що існує у головах Володимира Путіна та десятків мільйонів його співвітчизників, затятих російських шовіністів. І саме тому питання євроатлантичної інтеграції України – це не просто інституційне питання, яке має продемонструвати зв'язок України з цивілізованим світом. Швидше за все, це питання взагалі виживання і існування української держави у майбутньому не на сторінках старих підручників історії, а у реальності. І це питання виживання українського народу на своїй землі, а не у могилах, які росіяни готові створити на цій землі для тих, хто чинить опір їхній шовіністичній агресії. Про те, до яких дій можуть вдатися росіяни, якщо мова йде про збільшення території їхньої терористичної держави, ми вже переконалися по Бучі, по Бородянці, по Ізюму, по інших місцях злочинів. І ніхто не сказав, що кількість цих місць злочинів під час війни на виснаження, яку веде проти України російський президент Володимир Путін за практично одностайної підтримки більшості своїх співвітчизників, що кількість таких місць злочинів не збільшиться. Так що досить важливим моментом у всій цій історії з конференцією в Ерендалі є саме те, що зараз представникам НАТО доводиться підкреслювати, що вони готові допомагати Україні і у хороші, і у тяжкі часи. І що питання євроатлантичної інтеграції нашої держави залежить не від того, чи буде Україна святкувати беззаперечну перемогу своїй запеклій, можливо, довгій і тяжкій війні з Російською Федерацією, а саме від розуміння Заходом необхідності захисту України від російської агресії та її інтеграції у цивілізований світ, яким би не був результат війни, що проти України розв'язав Володимир Путін. Це важливий сигнал Путіну. Сигнал, що йому не вдасться знищити українську державність, а це є важливою політичною метою російського очільника на шляху до так званого виходу Російської Федерації на кордони Радянського Союзу 1991 року. Це сигнал щодо того, що Україна все одно буде членом НАТО. І скільки б росіяни не відстоювали свої позиції на окупованих українських територіях, скільки б вони не обстрілювали Україну ракетами, на який би час вони не розписували свою війну на виснаження, вони не можуть змінити сам хід історії, невідворотній хід, який рано чи пізно, через роки чи через десятиріччя, приведе Україну до сім'ї цивілізованих народів. Однак, звичайно, якщо ми хочемо, щоб до цієї сім'ї цивілізованих народів прийшла велика і багата європейська держава, а не жертва багаторічної російської агресії, цю війну потрібно закінчувати якнайшвидше. Пам'ятати, що довга війна – це саме той шлях, який повністю відповідає політичним інтересам Володимира Путіна і обіцяє йому результати, якщо не знищення, то винищення ворожої йому країни. Дякую, друзі, залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon і Buy Me a Coffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!